Тепер поговоримо про некрасиві мефи. Отже, у Львові 1315 мафів, плюс 200 майже хочуть працювати. Де таке в цивілізованій країні є, що люди, які хочуть працювати, платити податки, внести 26 мільйонів з половиною гривень до бюджету міста, приходять на страйк? Де таке видано? Назвіть мені цивілізовану країну і цивілізоване місто! Ви хочете сказати, назвали Львів молодіжне місто? Ні! Тут місто пенсіонерів! 70% пенсіонерів працюють, тому що ганьба жити за пенсію! І ви ще маєте до них претензії! Ви під час війни